Приготування пасок розпочинається із замішування тіста, говорить бригадирка змінної дільниці Лілія Калініна. Спочатку ми ставимо тісто, щоб пішла опара. Опара у нас вистаюється 2 години. Потім після цього ми починаємо замішувати тісто. Після того, як замісили, ми йдемо на формовку. Людина бере тісто, накидуємо в бункер. Тісто закидується, ви бачили, на стіл. Потім починаємо його формувати з нього. Паски формуємо, рулети, батони, хліб. Зараз на даний момент у нас в розстойці є пасочка. Після того, як тісто розклали у форми, його ставлять на вистоювання у тепле місце. Пічку розігрівають до 190 градусів, каже Лілія Калініна. В пічці воно випікається 35 хвилин. Маленька випікається 35 хвилин, а трішки більша пасочка випікається 40 хвилин. І ще більша у нас є, то вона десь 49, так, 45 хвилин. Отак. Зараз ми будемо садити, щоб вона випеклася. Потихеньку, щоб вона не впала в нас. Тихесенько. Подожди, я поправлю цю, бо вона щось на краю. Потихесенько. Найскладніше у приготуванні – дотримуватися пропорцій, каже пекар Мукасій Лаврентій Ліхачов. Все потрібно робити послідовно. Про свою роботу розповідає. Випікаю, сажу, в розстойку ставлю її в печку, випікаю при определеній температурі, вибиваю з форм, слажую, упаковую. Далі паски дістають з пічки та залишають на певний час для повного остигання. Після того, як паски охололи, їх змащують глазур'ю та прикрашають. Паска, вона душу люди вкладають в неї. Тут іде рецептура друга. Більше вона збагачена цукром, маргарином, ізюмчик тут. Також на хлібозаводі виготовляють рулети та пироги з маком та повидлом. Будемо розкатувати тісто. Зараз всі візьмемо качалочки. І будемо розкатувати тісто. І розмазувати мак, і робити рулети з ободками. Людина одна буде розкатувати, друга – ободочки. І будемо працювати. Ну, у нас 4 види пасочок. Це 600-грамові, 400-грамові, 250-грамові і 100-грамові. Ціна відповідно. Але найбільше у нас користуються попитом – це 250-грамові пасочки. Тому я на них і зупинюся по ціновій політиці. І якщо в минулому році ціна була на неї 37 гривень, то в цьому році всього 38. Галина Лебедєва розповідає, у бригаді працює 8 людей, серед яких є мукосій, тістоміс, пекарі та формувальники. Під час випікання мають витримати технологію, каже директорка. Завершальний процес, де ми їх прикрашаємо, це найголовніше, тому що покупці купують, дивлячись на пасочку. Значить, вона має бути смачна і красива. Паски виготовляють не лише у хлібному, але й у кондитерському цеху, говорить Галина Лебедєва. А кондитерський цех теж виготовляє паски, але більш, я говорю, ті пасочки народні, а ці більш ексклюзивні. Відповідно, тут є наповнювачі, шоколадні, фруктові, є прикраси різні. Така пасочка вагою кілограм 100 грамів коштує у нас 165-175 гривень. Щорічно до Великодня на хлібозаводі випікають приблизно 3000 рулетів та пирогів. Цьогоріч планують виготовити приблизно 7000 пасок, розповідає директорка хлібозаводу Галина Лебедєва. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.